смертельне повернення на Київщині. Люди їхали з дня народження, набилися в легковик, як в рукавичку, і перевернулися. Затоплені повінця у Закарпатті. Від рясних дощів розлилися річки до обійсь. Загинула худоба і зник чоловік. Тепер ще й нашестя медуз на Азовському морі. Відпочивальники вночі потерпають від комарів, а вдень від медуз. Підсумки понеділка від вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Починаємо зі смертельної аварії на Київщині. Легковик перекинувся на дах. У салоні було аж 16 людей. 7 з пасажирів – діти. Вони сиділи в багажнику. Їхали ввечері, і водій втратив кермування. Він та 7-річний хлопчик загинули на місці. Постраждалих з понівеченого авто діставали рятувальники. 11 доправили до найближчої лікарні. 6 там і зараз. Двоє в важкому стані в реанімаційному відділенні. Це дівчина 14 років та жінка. Жінка була прооперована, дівчина зараз надається протишокова терапія і проводиться подальше обстеження. Ще 4 постраждалих у хірургії. Обставини трагедії та чи був загиблий водій тверезим, ще з'ясовує поліція. Відомо, що всі 16 людей поверталися додому з дня народження. Горе. Дворічний Михайлик, якого минулого тижня відчим порізав ножем, помер у Дніпровській лікарні. Нагадаю, 6 липня 28-річний чоловік захопив у заручники 2 дітей своєї колишньої співмешканки. 7-річна дівчинка травм не отримала, а от малюкові відчим завдав тяжких колоторізаних ран у шию. Спочатку хлопчику в стані клінічної смерті надавали допомогу в лікарні Кривого Рогу. Згодом перевезли до Дніпра та врятувати не змогли. При нанесении ножевых ранений у ребенка были повреждены крупные сосуды, трахея, щитовидная железа. И у ребенка был геморрагический шок 3-й степени. Он потерял как минимум 500 мл крови, то есть почти половину своего объема циркулирующей крови. Відчим, який завдав смертельних поранень малюку, в такий спосіб намагався помститися його матері за розлучення. Сама жінка якраз була на заробітках і лишила дітей на своїх батьків. Різник нині у СІЗО, йому загрожує довічне ув'язнення. Закарпаття знову у водній облозі. Після сильного дощу в Рахівському районі так розлилися річки, що позносило мости і авто і повиривало дерева. Підтопило сотню осель, потонуло чимало худоби. Рятувати свого коня кинувся 65-річний селянин і зник, його шукають уже 2 добу. Більше звідти наші кореспонденти. Як велика вода забирає за собою мости, дороги, а подекуди й будинки, зняли селяни в Рахівському районі. В суботу потужна злива накрила селища Ясіня, Богдан, Луги та Лазищина. Гірські потічки перетворилися на руйнівні салеві потоки, що змивали усе на своєму шляху. Я чую, у хаті вже тріщить міст, та й вода отак іде у хаті, качеє. Думаю, зараз я йду з хати, зовсім піду. Від згадки про пережити Дося Васильівна і нині плаче. Її негода заблокувала в хаті. Через вікно жінку врятував сусід. Нині старенька у зруйнованому будинку шукає бодай щось, що вціліло. Весь, все паде. Відбивати він усе, то зогниє все. Донька пані Досі нещодавно приїхала з Чехії додому погостювати. І тут, каже, заледве врятувалася. На подвір'ї в жінок зо пів метра на мулу. Кухня, всюди вода була, аж тут, все було, каструлі, все, кухню зведло і на 20 сантиметрів відкривали, що тут, де було приключено, лишилося. Все, пісок у морозильці, холодильник був перевернутий. Їхній сусід, пан Василь, лише оговтався після минулорічного потопу, як знову рахує збитки. Вода забрала гараж, а від автівки лишилася купа брухту. Звідси обруківка аж до кінця. А дивіться, ще там є жаба. І це все забрало. Все. Хліб. Понесило браму, все тут понесило. Люди кажуть, за кілька годин на зливу випала півмісячна норма опадів. Вода в гірських потічках піднялася на 4-5 метрів та миттю понесла все донизу.
У селі десятки подвір'їв, завалених колодами та гіллям. Документи чоловік всі збирав з всіх сусідніх наших тумбочок, які були біля ліжка, збирав, виносив все на другий поверх, дитину, маму, все ми наверху сиділи, тому що двері вже вхідні відкрити не могли, вийти з будинку не могли. Сотні рятувальників, нацгвардійців та лісівників вже другу добу розгрібають усе, що нанесло людям у двори та розчищають дороги. Енергетики теж працюють в авральному режимі, встановлюють повалені повністю електричні стовпи через зруйновані та заблоковані шляхи за 200 будинків у Ясіні, геть відрізані від цивілізації. Хліб та воду людям доправляють надзвичайники. Було організовано доставку сюди води оперативно, хліба для людей. І зараз, на даний момент, далі роботи продовжуються. Збитків від великої води ще ніхто не рахував, але неозброєним оком видно. Кажуть у громаді, що це мільйони гривень. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. То зливи, то спека сприяють ще одному лихові. У західних регіонах розплодились отруйні змії. Найнебезпечніша з них – гадюка карпатська. Лише за останні дні четверо дітей після її укусу потрапили до реанімації. А в медзакладах уже рік як нема протизміїної сироватки. То як тоді зараз лікують? І поради, як вберегтися від зміїного укусу, зібрали наші кореспонденти. Укус болючий. Укус характерний, має дві цятки, тобто змія має два отруєних зуби. За якийсь час наростають симптоми місцеві. Місцевого запалення, набряку, почервоніння. І цей набряк почервоніння повзе вверх там, по кінцівці, як правило, якщо це кінцівка. Саме з такими симптомами сюди, до обласної лікарні, днями потрапило одразу четверо дітей. Усі випадки сталися в різних районах Івано-Франківської області. І усі постраждалі у стані анафілактичного шоку були доправлені до реанімації. Та тут зіткнулися зі ще однією проблемою – відсутністю сироватки. Її немає в Україні вже понад рік, адже препарат не пройшов сертифікації. Лише в деяких лікарнях збереглися запаси кількарічної давності. Два роки назад, коли сиворотки були проблеми, був розроблений протокол, який не відрізняється від міністерських протоколів лікування укусів змій без використання сиворотки. Всі дотримуються цих протоколів при правильному дотриманні і вчасному наданні допомоги. Всіх дітей вдалося рятувати. Укус гадюки не смертельний, кажуть лікарі, але в жодному разі не можна братися до самолікування. Треба вміти правильно надати медичну допомогу та доправити постраждалого до лікарні. Що таке трапляється з вашою дитиною чи з вами? Жодним чином не займатися самолікуванням. Відсмоктувати яд з місця укусу, накладати жгути. Треба забезпечити спокій укушеній кінцівці по можливості. Продезінфікувати ранку і найближчою можливістю доправити дитину до лікувального закладу. Мешканці Прикарпаття кажуть, цьогоріч гадів побільшало. Вони дедалі ближче підповзають до людських осель. Від початку літа в області зафіксували більше десятка укусів плазунів. Коло себе не бачила, але кажуть люди, що є, коло людей, коло хатів всюди. Стала на змію і змія підіміла голову до гори. Та не вкусила, бо я її не вкусила. Я так просто стала, то ногу взяла і наполізла. Сильна спека і дощ роблять гадюку агресивнішою і небезпечнішою. Тож тим, хто відпочиває на природі, варто бути обережними. Плазуни ховаються у високій траві поруч із болотами, тому йти до лісу треба у високому закритому взутті, ходити протоптаними стежками та уважно дивитися під ноги. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Українців почали масово щеплювати вакциною Pfizer. Вона буде доступна всім охочим, але у пріоритеті – люди похилого віку. Як повідомили в МОЗ, до кінця липня наша країна очікує ще мільйон доз цього препарату, тому його зробили доступним широкому загалу. Колоти Pfizer можна буде в центрах масової вакцинації. Загалом темпи щеплення в Україні зростають. За минулий тиждень новий рекорд – понад півмільйона вакцинацій. Усього ж першу дозу отримали понад 2 мільйони українців. Обидві дози – понад мільйон. Нагадую, записатися на щеплення можна через електронну систему Хелсі. Для цього треба обрати найближчий пункт вакцинації та вільний час. За крок до канікул депутати сподіваються доухвалити важливі законопроекти перед відпусткою. Сьогодні стартував останній сесійний тиждень, тож він має бути продуктивен, певне
спікер Дмитро Разумков. Вже завтра парламентарі спробують ухвалити законопроекти з президентськими правками, які стосуються судової реформи. Також на вимогу Володимира Зеленського цього тижня депутати щонайменше двічі збиратимуться позачергово. Завтра щоб розглянути питання легалізації медичного канабісу та реформування оборонно-промислового комплексу. Наступне позачергове попередньо, можливо, у четвер. Цього тижня депутати також хочуть заслухати звіт прем'єра Шмигаля, до якого в них накопичилося багато питань. Найбільш резонансний законопроект серед завтрашніх про медичний канабіс. Онкохворі, люди з епілепсією та тяжкими больовими синдромами, загалом таких пацієнтів близько 2 мільйонів, майже 10 років благають парламент дозволити їм знеболювальне на основі канабісу. До цього закликає світ і ВООЗ. Такі ліки легалізовані у 60 країнах. Та противники кажуть, Україна ще не готова і закликають не маніпулювати хворобами. Ема Антонюк зібрала всі думки. Вікторія просить, щоб ви її не жаліли. Вона мати тяжкохворої дитини. Софії комплексні порушення, в неї епілепсія, після пологової травми був крововилив мозок і більша частина мозку ушкоджена. Через дончин діагноз життя Вікторії перевернулось. Вона завершила кар'єру в цивільній авіації, але не впала у відчай і відкрила маленький домашній бізнес. Пече тістечка і торти та продає через Інстаграм. Це жертва, несу свій хрест, ой, бідненька дитина з інвалідністю, всі гроші на реабілітацію. Оце дно, з якого дуже тяжко потім вийти. І коли Софія більш-менш стабільна, тяжко стабільний стан, як от у нас зараз, ми так само, як і всі, ходимо, зустрічаємося з друзями, ходимо в театр, тобто живемо нормальне життя абсолютно. Софія більш стабільна останні 2 роки. Доти дівчинка щодня переживала агонію. Судома, коли зводить ногу, руку, м'язи всі перенапружуються, це так зводить все тіло. Порятунок ось у цьому флаконі, який Соніна мама дістає нелегально. На відміну від США та країн Євросоюзу, в Україні ці ліки заборонені. Поки що. Вже завтра Верховна Рада розглядатиме законопроєкт, який може дозволити ліки на основі канабісу. Вони не мають звеселяючого ефекту, але добре знеболюють при тяжких станах. Попри це, далеко не всі народні обранці вважають такий закон корисним. І не треба нікому показувати фото страждаючих дітей, не треба розповідати про хворих, які вмирають. Нардеп Данило Гетьманцев голосуватиме проти законопроєкту про медичний канабіс. Він каже, узаконити треба не його виготовлення, а вже готові іноземні препарати, які його містять. А чи можемо ми дозволити собі в країні, де 50% ринку алкоголю в тіні, де 12% ринку тютюну в тіні, чи можемо ми собі дозволити мати ще один такий ринок, який досить пристосовані для того, аби бути в тіні. Ринок канабісу уже в тіні. Зараз ми можемо за 10 хвилин купити собі марихуани. Ви розумієте, що він заборонений? Він заборонений на сьогодні. Коноплі в Україні вирощуються легально вже сьогодні. Ними засіяні майже 4 тисячі гектарів. Сировина технічна, і з неї дозволено виготовляти папір, будівельні матеріали, паливо, косметику, але тільки не ліки. Во всьому цивілізованому світі медицина використовує канабіоїди для хворих людей. Дмитро Шерембей очолює благодійний фонд, то щодня має справу з тими, чиє життя залежить від завтрашнього голосування. Він вважає, забороняти в Україні виготовляти ліки на основі медичного канабісу – це не просто жорстокість, а й лицемірство. Якщо у депутатів существує волнення по нелегальному якомусь обороту наркотиків, я їм відкрию секрет. Всі ці наркотики доступні в Верховному Совєті, всі ці наркотики доступні абсолютно везде, просто через нелегальний ринок чорний, который, к сожалению, с годами все время защищают, защищают, и он остается. А легализация медицинского каннабиса, как минимум, не только разрушит черный рынок этого оборота и легализирует всех больных людей. Они прекратят нарушать закон Украины. Вікторію, маму тяжкохворої дівчинки, відповідальність перед законом лякає менше, аніж те, що відбувається з її донькою без поки що заборонених ліків. Страшно до тих проблем, які вже маєш додати ще якісь проблеми там з законом, але коли кожного дня Софію по 3-4 рази судомило і викручувало на моїх руках, там уже питання про страх перед законом не йшлося. І тому це саме ці тяжкі і болючі приступи підштовхнули нас до цього.
Окрім прохання не жаліти її, Вікторія має ще одне – дозволити її родині жити з гідністю. Я би хотіла шановних депутатів попросити все ж зрозуміти біль, з яким живуть більше тисячі сімей, більше 2 мільйонів тяжкохворих українців. Вони так само страждають, і форма болю різна, але спастика, судоми, те, що руйнує життя кожного українця з 2 мільйонів, залежить від прийняття цього законопроекту. Я б хотіла, щоб вони це зрозуміли. Ема Антонюк, Юрій Грядовкін та Сергій Дикун. Програма «Вікна СТБ». Майже 45% українців не знають, де розташований Бабин Яр. Це дані свіжого опитування. Саме тому висвітлення болючої історії таке важливе. За сприяння меморіального центру Голокосту Бабин Яр, відомий режисер Сергій Лозниця створив документальну стрічку «Бабин Яр Контекст». І вона зібрала повний зал на одному з найпрестижніших кінофестивалів світу у Каннах. У фільмі жодних коментарів, лише кінохроніка воєнних років. Більшість цих кадрів раніше ніколи не показували. З прем'єри у Франції наш Борис Сичалко. Це дуже непростий фільм. Це нечто, що до сих пор болить і що до сих пор актуально. З чим необхідно все-таки зустрітися, прийняти це. Це режисер стрічки Сергій Лозниця виступає перед початком прем'єри. «Бабин Яр. Контекст» – документальний фільм про події Другої світової. Історична правда для багатьох, можливо, неприємна. Про те, як НКВД-сти, відступаючи, підривали на Хрещатику будинки. Про те, як українські міста вітали спочатку нацистів, а потім радянських солдатів. У стрічці відображені всі події, які оточували і створили трагедію в Бабиному Яру. Як кульмінація – свідчення тих, хто пережив. Стали всіх розстрілювати. Я закрила глаза. Жала кулаки, натягла всі мускули і бросилась вниз до вистріла. Мені казалось, що я летіла цілої вічності. Я упала на трупи, благополучно, не розстріляна. І тих, хто брав участь. Ми були озброєні наступним чином. Кулемет, 2 автомати, а решта – карабіни. За прем'єрою активно слідкують ось тут. Це своєрідне українське кінематографічне посольство у Каннах, національний павільйон. Він знаходиться буквально поруч із палацем, де відбуваються всі прем'єри. Ось тут розповідають іноземцям, в Україні є кінематограф і в нього можна інвестувати. Коли мене спитали, а навіщо на Каннському фестивалі павільйон? Я запитав тоді, а навіщо наше посольство України в Парижі? Це Андрій Халпахчі, він керівник кінофестивалю «Молодість». Каже, Україні цьогоріч легше здобувати симпатію публіки. Хоч би як дивно це звучало, ковід допоміг. А тут було значно втричі більше павільйонів. Завжди. Цього року немає американського павільйону, британського павільйону, швейцарського, індійського, колумбійського і таке інше. І якась більша увага до нас. Ми вже знайшли на один документальний фільм французьких партнерів. От, і зараз іщемо на повнометражні фільми теж. В українського павільйону цьогоріч гарне портфоліо. В Каннах презентують одразу 2 стрічки. Українсько-швейцарську «Ольгу» – це про переживання молодої спортсменки, яка під час Революції Гідності змушена виїхати у Швейцарію. І документальний фільм про Бабин Яр. Його унікальність у тому, що більшість кадрів світ побачить уперше. І ці кадри вражають. Мені здається, що це важливо для того, щоб ми знали історію. Я завжди говорю, що на Україні у нас є проблема, що ми не вчимося історію, і діти не знають історію. Треба, щоб вже було об'єктивно, історики, які прийде і скажуть, що так і було, і факти, як ми бачили зараз факти. Протягом всієї підготовки до прем'єри автори стрічки не раз запевняли, намагалися максимально нейтрально підійти до історії, не коментувати і не ставати, бодай, на чийсь бік. Це не про, так сказати, там... Не про обвинение или не про найти виноватых. Понятно, кто виноват, понятно, что случилось. Все понятно. Вопрос в том, как оставаться людьми и как чувствовать связь времен. Метою цього фільму було антропоцентричний підхід, тобто поставити в центр саме людину, бо фільм йдеться не про нації, не про держави, а саме про людське страждання. Ми з фільму чітко бачимо, що людина в тих обставинах тоді була просто розхідним матеріалом. На підсумковій прес-конференції Сергій Лозниця розповів, дуже хотів, щоб люди задумалися, де і чому зароджується безкарність і тоталітаризм, в яких умовах і в якому контексті. Я гадаю, цей фільм – це гарне пояснення історичне, чому люди обирають ті чи інші прапори, йдуть на паради. Перші мої думки, коли я сам дивився ці архівні відео, що? Як таке можливо? І третє питання – чому? Це те, про що я спонукаю людей
замислитись. Стрічку в Україні покажуть лише в жовтні, до 80-х роковин трагедії Бабиного Яру. Борис Сичалко, Андрій Коваль, програма «Вікна», СТБ. То шторми, то навала морських бліх, то комарів, а тепер Азовські береги заполонили медузи. Причому їх дуже багато. Сотні кілограмів мертвих тушок щодня збирають та вивозять працівники баз відпочинку в Бердянську. Але за ніч вони знову вкривають увесь берег. Науковці достеменно не знають, чому медузи почали так масово плодитися в Азовському морі. Є кілька гіпотез, але біологи сходяться в одному. Тепер вони там всерйоз і надовго. Андрій Пощів далі. Від самого ранку чорний від засмаги комунальник на прізвисько Ахмед голіруч ретельно збирає на пляжі десятки кволих медуз, що викинуло на берег. Обсяги приголомшують. Я 12 тачок по 100 кілограм, тонну 200 за сутки. Ще двоє працівників однієї з баз відпочинку лопатами зішкрябають дебелі слизькі туші з піску. Много, дуже много. Робітникам та дорослим допомагає й малеча із дитячими відерками. Харків'янка пані Ольга приїхала відпочивати до Приморського посаду кілька день тому. Та замість засмагати і купатися, каже, доводиться чистити пляжі, бо медузи неабияко пікають. Жалять ощущення неприємне, особливо хочеться, щоб діти купалися. Щокілька годин тільки-но кузов трактора заповниться загиблими медузами. Комунальники їдуть за селище, аби закопати їх подалі від очей. Утім, медуз на березі усе одно хоч греблю гати. Попри щоденну працю комунальників та допомогу небайдужих пляжників, тутешнє узбережжя рясніє від медуз, що раз за разом виносять хвилі. Окрім дискомфорту під час купання, ці слизькі істоти докучають відпочивальниками на березі, бо під палючим сонцем швидко розкладаються і біля води стоїть відчутний сморід. Пані Любов навалою медуз обурена. Каже, якщо на сусідньому пляжі берег щодня чистять, то на цьому, який належить до іншої бази відпочинку, медузи просто гниють під сонцем. Їх вже треба якось убирати, тим більше люди тут самі допоможуть. Євген та Анастасія із дочками завітали до Азовського пляжу після середземноморського узбережжя Туреччини. Утім, кажуть, такого контрасту аж ніяк не очікували. Звісно, запах передати на камеру дуже тяжко. Два роки назад такого не було. Так, да, море, звісно, вимерло, мабуть, медузи, тому... Появились, тому що немає навіть риби. Нашестя медуз нині спостерігають ледь не на всьому Азовському узбережжю. Науковці твердять, це цілком природне явище. Зими стають теплішими, море – солонішим. Говоримо о медузі карнірод. Карнірод – та, яка медуза доволі крупна, яка жаляща і яка, понятно, масово розмножається. По всій відомості, однією з причин можна вважати, що була відносительно тепла зима. Для відпочивальників у науковців дві новини. Погана – ця медуза, вочевидь, з нами надовго. Утішна – для більшості опіки коренорота не страшні. Опасності особливо не представляють. На ту ж осу і пчелу одні реагують алергічно, другі не реагують люди. Тутешні мешканці радять відпочивальникам приїжджати на Азов у перший місяць літа. Тоді у морі медуз майже немає. Приїжджайте на море в іюні, якщо не хочете медуз. Андрій Почт, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Підняло і травматично гепнуло у білоруському місті Олександрія в парку атракціонів. Вітер здійняв надувні батути разом із дітьми на кілька метрів над землею. Ось як це було. А дети хоть живы? Все, доченька, все хорошо. Залетел в секунду, понимаете, вот ветер дул, и как рвануло. Батути трохи покружляли над землею та, зрештою, впали. Постраждали п'ятеро людей, двоє з них – діти. Всіх доправили до лікарні, їхньому життю загрози нема. За попередню версію, атракціон не був прикріплений до землі. Вікна повертаються. Ангела Меркель за імплементацію в українське законодавство формули Штайнмайера та вибори на тимчасово окупованих територіях. Про це німецька канцлерка заявила сьогодні ввечері під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Меркель додала, Німеччина виступає за реалізацію Мінських угод і заявила, Україна має залишитися транзитеркою російського газу до Європи. Про це Меркель говоритиме із президентом США Джо Байденом, адже Україна вбачає для себе загрозу через будівництво Північного потоку-2.
Ми вважаємо, що це велика загроза, що вміло ховається під маскою такого економічного проєкту. Сьогодні український маршрут транспортування газу до Європи є дійсно таким вагомим, стримуючим фактором. Запуск Nord Stream 2 несе, ми вважаємо, потенційну загрозу безпеки в регіоні. Для нас Україна є і залишається транзитною країною, навіть якщо буде завершено будівництво Північного потоку-2. З українського боку тут є великі побоювання, і ми їх сприймаємо всерйоз. І сьогодні ввечері ми і надалі будемо обговорювати цю тему. Також Меркель пообіцяла сприяти Україні в боротьбі з пандемією. Німеччина надасть нашій державі 1,5 мільйона доз вакцини. Безбар'єрна країна, інтернет у селах, доступна освіта для всіх, зручний транспорт, інфраструктура. Ці та ще кілька сотень проєктів планують втілити в Україні до кінця 2022 року. Все заради того, аби наблизити українців до безбар'єрності. І мова не лише про потреби людей з інвалідністю. Як ламатимуть застарілі бар'єри? Далі. Велика зала, кілька десятків місць за столом, усі зайняті. Тут перша леді, активісти, урядники, міністри та правозахисники. Це рада безбар'єрності. Ось так тема безперешкодного життя українців. Усіх цих людей збирає вже вдруге. Минулу раду ми проводили, я думаю, що всі пам'ятають, в бібліотеці Вернацького, в місті, де поки що є бар'єри, існують бар'єри, ми всі це пам'ятаємо. Сьогодні ми з вами у ветеран-хабі. Ветеран-хаб – це спільний проєкт фондів Олени та Віктора Пінчуків та ГО «Побратими» для допомоги ветеранам АТО та ООС. Саме ветеран-хаб обрали, аби показати контраст, як це насправді має бути усюди та для всіх. Ми порушуємо питання більшої кількості бар'єрів, ніж тільки інвалідність. Часто питання несприйняття у суспільстві – це також є бар'єром, нерозуміння досвіду інших людей. Тобто ветеран-хаб – це місце прийняття і порозуміння. Таких місць має бути якомога більше. За даними європейських дослідників, від 40 до 90% людей у країнах ЄС є маломобільними. Це не лише люди з інвалідністю, як чомусь прийнято вважати, а й батьки з візками, бабусі та дідусі. І питання їхнього безперешкодного життя в Україні ще зо 10 років тому було не надто актуальним. Нині ж про це нарешті почали говорити, тішиться правозахисник Олександр. Бо, каже, Україна у лідерах з позовів до Європейського суду з прав людини. Чому? Приводить приклад. В Одесі, де люди, які тотально незрячі, мали маленьку дитину, аналогічна справа, органи опіки і піклування позбавили права виховання. До речі, всі суди ця сім'я програла, але рішенням Європейського суду з прав людини скасувало рішення. І на сьогоднішній день, де сім'ї батько і мати повністю незрячі, виховують повноцінно здорову дитину. Наблизити Україну на крок до безбар'єрності ось тут на зібранні сподіваються шляхом виконання простих, але важливих проєктів. Серед них і змінення інфраструктури в усіх регіонах, доступ до інтернету у селах, шкільна освіта для всіх та іще кілька сотень проєктів, розроблених спільно з правозахисниками. Це на найближчі 2 роки. За виконанням слідкуватиме комісія та головне, каже перша леді, запустити інформаційну кампанію серед населення. Каже, знає як. Такий довідник з безбар'єрності, де було б нормальною людською мовою, зрозуміло, з прикладами, роз'яснено, як спілкуватися, що таке безбар'єрність, як ставитися до людей, щоб вони не відчували, що їх жаліють, а навпаки, що їх підтримують і що їм готові допомогти. Аліна Матвійчук, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ. Втікача із Харківського суду зловили в Києві після 3 днів розшуку. Поліцейські та спецпризначенці затримали 47-річного іноземця на вулиці Дегтярівській. Нагадаю, громадянин Туреччини перебував у розшуку Інтерполу за шахрайство в особливо великих розмірах. 8 липня у Харкові суд арештував і мав екстрадувати його. До прибуття конвою чоловік лишився у залі засідань без охорони і скористався цим. Вибіг із суду та втік на припаркованій неподалік автівці. Нині чоловіка доправили до слідчого ізолятора у Харкові, звідки його таки екстрадують до Німеччини відбувати покарання.
Пекло в долині смерті. У Сполучених Штатах зафіксували 54 градуси. Це рекорд для країни і одна з найвищих температур коли-небудь засвідчених на планеті. Причому 54 – це температура повітря. Бетон розігрівся до 80 градусів. Пече і в Європі, на півдні Іспанії – плюс 44. І це занадто навіть для звиклих до спеки місцевих. Ганна Гороженко зі спекотним оглядом. Зачинено геть усе. І ресторани, і крамниці, і офіси. Це іспанське місто Монторо, здається, вимерло. Влада відправила всіх по домівках і вимагає, аби на дворі в обідній час ніхто не з'являвся. Франциско Гарсія, побачивши телекамеру, наважився порушити заборону. Від 12-ї дня перебувати на вулиці неможливо, всі сидять удома до 9-ї вечора. Якщо ви не звикли до такої спеки, то вам буде дуже важко. Сьогодні о 10-й вечора буде градусів 36-37. І ми не знаємо, чи триватиме ця жарка хвиля 2-3 дні чи 5. У нас було зареєстровано 47 градусів у день. Пече по всій Іспанії. Щоправда, у великих містах життя не припинилося, бо вперше за рік до країни приїхали туристи, і влада боїться відлякати їх замками на дверях закладів. А на вулицях безкоштовно роздають питну воду. Я намагаюсь захиститись від спеки, як можу, але все одно відчуваю піднесення, адже так добре нарешті помандрувати. Я займаюся спортом лише біля водойм або води. Так легше витримати цю спеку. США через жарку і суху погоду лютують пожежі. Палає на сході країни, найбільше на півночі Каліфорнії та в штаті Невада. Вогнеборцям поки не вдається локалізувати численні займання. Полум'я через сухостій на полях та в лісах миттєво шириться. Надто через високі градуси потерпають працівники на полях. В Каліфорнії, де в день температура підіймається до 44 градусів, саме сезон збирання динь та кавунів. Я і моя дружина постійно перебуваємо на полі і стежимо за станом наших працівників. Якщо ми бачимо, що їм може зробитися погано, ми згортаємо збір врожаю і відправляємо їх додому. Через спеку в аграрних районах медики посилили чергування, аби швидко прийти на допомогу селянам. А тим часом метеорологи роблять невтішні прогнози. Така спека в США протримається все літо. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. Спочатку чоловіки насміхалися і відправляли її на кухню борщ варити. А вона, попри це, вправно ловить рибу на уху. Олена Іванчук, одна з найкращих рибалок в Україні, витягла 13-кілограмову рибину і стала призеркою міжнародних змагань. До Дня рибалки наша Анастасія Галкіна так надихнулася її досвідом, що й сама зловила карасик. Іди сюди. Так, не під вимостку. Це Олена Іванчук, рибалка до самих кісток. Ти от як охотник, ти охотишся. Ну, мені подобаються от ці от відчуття. Якщо я пропускаю якісь вихідні без рибалки, мені вже грустно і плохо. А по буднях Олена працює продавчиною в рибальському магазині. Це те, чим я живу, те, чим я цікавлюся, це моє хобі. І просто воно переросло ще й плюс в роботу. Більш заядлого рибака, то ще треба поїскати. Олена рибалить у лізі професіоналів. Це найвища у світі рибалок. Я зараз в профлігі по итогам трьох турів на п'ятому місці серед професіоналів. 5 років тому вона вперше потрапила на рибальський чемпіонат. Як фотографка. А я ж помимо того, що фотографую, я смотрю, як вони ловлять, на що вони ловлять. Mm-hmm. Я говорю, все, говорю, надоєлі, хочу ловити. Спершу, колеги, чоловіки Олену серйозно не сприймали. З улипкою, типу, мов, дівчинка, і рибу ловіть, сиді вдома, борщі варі. Олена остаточно зруйнувала гендерні стереотипи, коли виловили 13-кілограмового веслоноса. Я тренувалась перед соревнованнями по щуке і зацепила веслоноса. Там всі збіжали, всі кричали, всі мішали, всі підказували. Ну, витащила я сама. Витягнути із озера хоча б карасика. Сьогодні Олена допоможе і мені. Вудку дає найпростішу із поплавцем, за наживку – мотиль. Я боюсь просто, щоб нічого крючком не зачепити. Головне себе не зацепити. І так, і що мені зараз? Ждати. Поки чекаю, коли в мене клюне, Олена витягає з води вже третю рибину. О, на цей раз на войлік. Година чекання, і ось під водою зникає й мій поплавець. На гачку – карасик. Та-а-а! О, смотри, є, є. Зараз за пацаком бігу. Рибочка, вибач, я тебе зловила, я тебе відпущу зараз, дивіться. Давай.
треба акуратніше. Ой. На професійному чемпіонаті мені б цей вилов не зарахували через те, що різко кинула рибу у воду. В цьому такому драйві ти можеш як-то так забитися і просто так раз швирнув. А тебе суддя ай-ай-ай, ні за счет. На наступному зловленому виправляюсь майже. Правильно, на коленях, все як положено. Нормально. Я більше рибу ловлю для удовольствия, чим для готовки. От. Ну, іноді готовлю. Кстати, можемо сьогодні приготувати карпіка. Найпростіший рецепт риби на мангалі – посолити, поперчити, всередину дати багато цибулі та залити томатним соком. Кислинку какую-то хочется добавить. В помидорах она есть. На вогні короб печеться 20 хвилин. На озері з вудкою Лена провела весь день рибалки. Їй не до святкування. Треба готуватися до всеукраїнських змагань з прицілом на золото. Не треба боятися, що ти щось там поламаєш, потеряєш, що тебе як-то там осудять. У нас все одно до сих пор чоловіки ще не всі звикли, що жінка може ловити рибу. Некоторые улыбаются. Ну, смейтесь, пожалуйста. Я вам покажу, как я могу ловить. Вот и все. Анастасія Галкіна, Олексій Євченко, Олександр Назаренко. Програма «Вікна», СТБ. Нехай мрії здійснюються. На цьому все. До зустрічі завтра.